Добрий день. Прокинулись? Файний ранок триває. Прокидайте. Залишається 15 хвилин, і я буду просто в ритмі скоромовки говорити всі свої наступні питання, тому що 15 хвилин для розмови з цим гостем – це космічно мало. Представляє Ірина Прокопишна. Я мовчу. Друзі, просувайтеся ближче до екранів своїх телевізорів або робіть гучніше звук на ваших гаджетах, тому що у студії «Файного ранку» Любомир Левицький, кліпмейкер, режисер, людина, яка має безпосередню причетність до таких фільмів, як «Тіні незабутих предків», «Штольня» і ще багато-багато чого можна перечислювати, але ми не терпимося, аби поспілкуватися добрий з тобою. Ранок. Добрий ранок, раді тебе бачити. Дякую, зі мною теж. Дякую, що запросили. В першу чергу з банальних питань. З банальних? Ну так. Ну давай, пробуй. Як настрій? Настрій гарний, я дуже люблю, ну файний, я би сказав. Настрій. Як він може бути у Тернополі не файний, правда? От. Ну, дуже класно, я в такому натхненні. Ти вперше в нашому місті? Ні, не вперше, але буде давно. Я вчора згадував, коли я був останній раз, це було у 2014 році, коли ми пробували зробити експеримент із ретроспективою тіней в кінотеатрах, тому що в нас там під час третього вікенду почався в Україні Майдан, і ми тоді в результаті подумали, нам би треба трошки попробувати ще докатати це кіно, бо не всі бачили. Ми придумали проєкт, який називався «Тіні приходять вночі». От, і ми спробували домовитися з кінотеатрами про те, що ми будемо показувати три фільми українських в одну ніч за вартість одного кутка. От. Круто. От тепер я тобі розкажу свій власний досвід. 14-й рік, я студент театрального факультету, трушусь тільки при згадці якогось приїзду в Тернопіль режисера, і тут проходить 5 років, я сижу, ну, стою, Любомир біля мене, і ми спілкуємося про українське кіно. Це не випадково, насправді. Супер. В першу чергу хочу тебе запитати про закордон, про Сполучені Штати, тому що я одна із тих людей, які підписані на твій інстаграм-аккаунт і слідкували за різноманітними перипетіями там. Але для телеглядачів, що ти там робив, яка основна мета візиту? Що я там роблю, насправді? Що ти там робиш? Ну, чесно кажучи, все там дуже непросто, і ми це всі розуміємо. І для мене Голлівуд – це є така довга драбина, по якій треба підніматися щеблина за щеблиною, бо в Голлівуді все вирішують рекомендації. І коли я приїхав тільки туди, перше запитання, яке в мене було, як не загубити час. Бо я приїхав туди девелопити свій фільм. Я приїхав як співпродюсер і режисер. У мене були партнери, з якими ми домовилися, що ми починаємо писати сценарій. У мене є дуже крутий сценарист Девід Рензіл, який написав «Big Little Lies», «Мала велика брехня» з Ніколь Кідман. От він написав цей сценарій по моєму трітменту. Ми дуже довго думали, як правильно цей проект реалізовувати, які правильно треба підібрати команди, як де знайти фінанси на нього і так далі. Тобто це забирає досить багато часу. Паралельно я робив документи, бо без грін-карт мені неможливо там працювати. Це були такі два етапи, під час яких доводилося втратити найбільше нервів. Чомусь в мене побудувала хибна думка, що акторам, режисерам, не знаю, журналістам простіше. Якась є спрощена процедура для того, аби отримати грін-карту. Ну, і вона не спрощена, вона просто існує. Вона існує. Для інших не існує, от і все. Тому що, уявіть собі, такий кейс у мене був з 2500 сторінок. І мені потрібно було давати всі свої інтерв'ю в Україні, все, що я робив, докази на докази. Тобто це півтора року процес. Дуже. Якщо б мені сказали робити це другий раз, я б ніколи в житті не погодився. Воно вартувало? Я надіюсь, побачимо, тому що Голлівуд не передбачена річ, і ми зараз пробуємо там зробити цей фільм. Фільм називається «Skillet Shuffle», це кіно про пару, найкраща пара коледжа, вони програмісти, от, і ми будемо деякі сцени знімати в Україні. Це справжнє голлівудське кіно, єдине, ми не беремо великих зірок, тому що це малий бюджет, я є український режисер, і студія має страхуватися, і як не крути. Це абсолютно американський сценарій. Прецедентна країна. Там, якщо ти зробиш успіх, все, ти погнав. Ну, тобто, там в Голлівуді все дуже просто. Якщо ти крутий, ти крутий, доки не зробиш погано. Угу. Все, тобі довіряють, доки ти не зробиш погано. Якщо ти зробиш щось погано, вибач, але ти, можливо, вже не крутий. Настільки висока конкуренція, чи все зводиться до грошей? Все до безпеки зводиться. До безпеки. Ніхто не хоче загубити нічого. Ніхто не хоче загубити гроші. І, прецедент, от і все. Якщо ти щось зробив, все. Якщо ти щось хочеш зробити, докажи. За той період, що ти був там, найбільша цінність? Сценарна майстерність, знання. Я спілкувався з самими крутими сценаристами і з дуже крутими людьми. Я був на Золотому глобусі між всіма найбільшими людьми, всіх, кого ви знаєте. Це неймовірна атмосфера, неймовірно надихає.
Але ті знання, які я отримав саме в сценарній майстерності, це дуже круто, бо я найбільше спілкувався з сценаристами. От, наш друг, який нам править сценарій, це Андрій Немець, це людина, яка написала «Місія неможлива» і так далі. Тобто він нам допомагає там робити деякі правки. В Україні за сценаристами проблема чи ні? Проблему українського кінематографу можна вирішити виключно сценаристами, більше нічим. Mm-hmm. Тобто у нас дуже багато версій, що дуже мало кінотеатрів, що кінотеатри не хочуть брати кіно. Кінотеатри – це є бізнес-структура, це є бізнес, це не є державна якась там соціальна служба. От, це є бізнес-структура, яка заробляє гроші. От, вони не заробляють, вони їм не потрібен поганий продукт. Якщо продукт недостойний, вони просто чесно кажуть, сорі, ну типу, ми не віримо в це. І це є нормально. І підняти якість продукту треба на етапі сценарія. От і все. Історія. По-перше, треба розуміти, що люди хочуть. Я зараз вивчаю аудиторію в Україні. Хожу, от я зараз на Джокері приходив в кінотеатри і біля кас питався в тінейджерів, чому вони прийшли на кіно. І хто їм про це сказав? Бо тому що у мене був шок, тінейджери валять на соціальну драму. Як так може бути? Можливо, не на бренд, можливо, це друзі, можливо, це із-за конфлікту там з батьками. І ще дуже різні. Не було ні однієї однакової відповіді. В основному це рекомендації. І це працює, бачите, мільйон глядачів. Таке сарафанне радіо своєрідне. Що проблема з сценаристами склалася? Тому що не було школи. Не було попиту, не було школи. Не було школ. Тобто, ну, кіно не знімалося, і ніхто не знав, типу, як це робити. Вчили в усіх державних вузах культурних, вчили люди, які не практикували кіно, або практикували його дуже давно. Там в цілому є оцей mental gap, це ментальний провал і віковий, цей age gap такий є, який є. Старі майстри, вони знали стару школу, вони там її дають, але тепер треба мікс, тепер треба об'єднувати, бо все міняється. І, ну, там, добре, закони драматургії вони залишились ті самі, але принципи їх реалізації зовсім міняються. Про все міняється. Тебе називали одним із першопроходців українського кіно 2000-х, так? Ти знав, як це робити на початку 2000-х, ти пробував це робити. Чи стало легше тепер? Чи є якась динаміка позитивного росту? Динаміка є. Мені дуже подобається розвиток кінотеатрів. Він є. І перспектива ринку. Це дуже важливо. Я тому зараз, я 5 років готувався до наступного проєкту. Я спеціально нічого такого не знімав великого. Тому що я не міг знайти, нащупити тему, яка буде цікава глядачам, яка об'єднає. Я не хочу зробити кіно, яке подивиться менше там, мільйона людей в кінотеатрах. Ну, тобто мені треба такі цифри людей. От. І зараз я знайшов цю історію, і це нереальна історія, крута. Я рахую, що вона об'єднає, в принципі, дуже багато вікової категорії. Ця історія буде цікава всім, бо вона, по-перше, буде своя. І це не буде ніяка копродукція з США, це буде своє кіно для своїх. Тобто я роблю там американське, тут роблю українське. І продовжую експериментувати, бо цей фільм буде мати унікальний промо-кейс, унікальний бізнес-кейс. Він буде по-іншому зроблений. Тобто, бо кіно, воно не орієнтоване в Україні на заробляння грошей. Ринок не віддає, поки що не готовий віддавати там прибуток. Так? Тобто, дай Бог його віддавати в нуль. Але ми придумали бізнес-моделі, як на цьому можна пробувати заробляти. Uh-huh. Про що ти зараз говориш? Це ризик? Чи... Це дуже великий ризик. Ну, як в будь-якому бізнесі, ти, головне, щоб ти вірив, і ти приблизно розумів, мав план. І від ризику ніхто не застрахований. Добре, давай заспойлеримо. Напис на твоїй футболці пов'язаний якось? Це назва фільму. Це назва фільму. Це назва фільму. І назва фільму, і назва проєкту взагалі в цілому, і бренду, бо тому що це не просто бренд. Капітан Україна – це... Зараз нам цікаво його вивести як соціальний бренд, бо тому що кожен з нас, дивіться, є капітаном України. Кожному з нас є своя суперсила. Вона закрита за комплексами, за страхами, ще за чимось. Ми інколи не проживаємо життя і не можемо до кінця її зрозуміти і відкрити. Нам цікаво запустити проект, який допоможе відкрити людям цю суперсилу в собі, і ми розуміємо, що ми є капітанами своєї країни, ми є капітанами України. І кожен з нас, розумієте, от чому прикол. Тому фільм він має глибшу філософію, насправді, чим здається. Для будь-якого фільму, для будь-якого проєкту потрібні актори, потрібна команда акторів. Кастинги у Тернополі. Коли, де і, власне... Кастинги будуть по всій країні. Це вже добра, стара добра моя традиція, так як я знімаю нових акторів в нових фільмах.
І в мене дуже легка рука на акторі. Вони всі попадають то в танці з зірками, то на ведучому 1+1. Ну, це їхня заслуга, я не приписую цього собі, але ці проекти стають платформами для того, щоб вони змогли себе реалізувати. І цей проект буде не винятком, ми будемо робити великі кастинги, будемо розглядати дуже багато людей, бо тому що ролей багато, як і головних, так і другопланових, і хочеться знайти класних, нових, талановитих акторів. Ви знаєте, я даю перевагу навіть акторам без великого досвіду, бо в мене є досвід роботи з молодими акторами. Тобто в мене є там трьохдневний курс зробити із актора бійця. От. Ну, мені важливо, щоб людина там мала велике бажання, у неї горіли очі, був талант. Ми з тобою без підготовки на одній хвилі, тому що ти вже втретє крадеш моє питання, але воно абсолютно таке, як я його хотів задати. Український актор, який він? Ти маєш можливість порівняти його з голівудським актором. Чого бракує українському актору? Ти заговорив про страхи, про комплекси меншовартості. Угу. Чи присутні в українському акторі комплекс меншовартості, особливо в акторах, які спраглі на кіно, які спраглі на проект? Я зрозумів питання. Раніше це було, був комплекс меншовартості, коли головні ролі віддавали російським акторам. Зараз це припинилося, і у акторів наших трошки почали рости крила, що дуже добре. Але саме головне, щоб вони не переросли в корону. Бо тому, щоб крила вперлися в певну... Щоб крила в корону не переросли, щоб вони не зав'язали її на голові. От, тому що це велика проблема. І в Голлівуді, чим мені подобаються голлівудські актори, тим, що це є суперпрофесіонали. Ти коли купляєш зірку, ну, ви не уявляєте, що ви купляєте. Ви купляєте універсальну машину. Вона робить, ну, це... Робить лишніх рухів. Це просто феноменально талановиті люди. Вони танцюють, співають, роблять, що хочете. Вони працюють дуже важко над кожним кадром. Вони роблять ідеально все, що треба, скільки треба разів. 5 дублів можуть ідеально рухатися одинаково, як motion control, знаєте, як запрограмований робот. От. Це професіоналізм вищого гатунку. І ти розумієш, за що ти платиш гроші. Ну, якби, понятне діло, що зірки приводять аудиторію. В Україні потрібно розвивати своїх зірок. І вже появляється. Правда, дуже багато поки що у нас акторів, які заходять з шоу-бізнесу в кіно. Це в основному теж... в комедійному жанрі, так? Тому що там не потрібно якихось спецефектів, там потрібні там відомі зірки. В Україні якби спрацювала формула: беремо когось із шоу-бізнесу, ставимо в комедію і давай. Як на мене, в Україні взагалі відсутня якась така просто махіна по підготовці кіноакторів, так? Якщо ти говориш, що проходять шоу-бізнесу, немає. Або з кіно, немає або навіть того... немає бізнесу. Або ж з того самого театру. Чого? Ну, не дивно, тому що вже декілька років кіно розвивається, вже би мали на цьому давно якось заробляти гроші. Я думаю, що зараз із приходом стрімінг-платформ в Україну все піде. Наприклад, Netflix, він поки що тимчасово не розглядає Україну, тому що на сьогоднішній день, на жаль, Україна пов'язана дуже плотно із російським медіаринком, і українські великі компанії продовжують знімати серіали, які продаються в Росію. Поки що це не влаштовує Netflix, бо нас об'єднує однакова регуляторна політика. І поки цього ми не позбудемося, проти Netflix ми не цікаві. Як тільки зайде сюди Netflix... HBO? Так. Чи HBO не зайде? Ну, HBO в них складніше все. А от Netflix – це і стрімінг-платформа, яка робить... Дивіться, в чому унікальність. В тому, що вони будуть робити кіно для українців, яке буде показано для українців на їхній же платформі. Тобто вони за свої гроші будуть знімати українське кіно. І дадуть роботу і акторам, і режисерам, і всім. І це буде не малобюджетне кіно, це будуть дорогі проекти. І люди будуть мати дорогі, ну, високі гонорари, і тоді це запрацює. Люди, хто знає, що знімає Netflix. Розумієте, так. Тобто це буде певна планка, це будуть інші гроші, і це буде своє кіно. Насправді шкода, але ми змушені так завершувати розмову. Це чогось традиційно, коли надзвичайно цікаво, все, ефірний час завершується. Любомире, наостанок, скільки днів ти ще пробудеш в Тернополі, де тебе можна зустріти, або можливо поспілкуватися? Я буду ще сьогодні цілий день на кінохвилі. Зараз я від вас їду на бізнес-сніданок із IT-кластером, із молодими підприємцями. Мені дуже цікаво поговорити, познайомитися і поговорити про те, як можна співпрацювати разом, як можна об'єднувати наші точки. Спасибі, що ти сьогодні знайшов час і до нас завітав. Любомир Левицький у студії «Файного ранку».